Які плани на завтра, на 9 травня? Завтра, як звичайно, у нас день. Правда, не день, не свято, а день траура. Можна так сказати, за тисячі загиблих і мільйони загиблих людей. Що буду робити на Майдані? Як звичайно, будемо спостерігати, щоб не було провокацій, прослідковувати за тими людьми, які приходять на Майдан. Ті люди, які прийдуть вшанувати День Перемоги, хай собі мирно відсвяткують, та як має бути, як Бог благословив. В державі ніколи не повинна бути чужа символіка. З чужою символікою може тільки приїхати делегація на якесь святкування. Канада, Америка, Росія і інші країни. Мати тая делегація символіку. Но щоб була символіка в людей України, чужа символіка, це недопустимо. Якщо люди говорять, що воювали під червоним прапором, мені важко зараз сказати, як воно би потрібно бути, бо тому що дійсно ці люди, під яким прапором йшли, їм він дорогий. Ну, але знов таки, якщо йдуть уже молодь і інші люди з тим прапором, це недопустимо. Це моя така думка. Бо якщо ми тому ветерану будемо вказувати, він може обідитись, йому там те дороге. А ми, майданівці, повинні мирно, спокійно дивитись і їх оберігати. Ну, намечаются провокации со стороны сепаратистов, но мы готовы к провокациям, и мы ни в коей мере не дадим бесчинствам путинских этих провокаторов и сепаратистов, чтобы они в Киеве то же самое сделали, что в Одессе и Краматорске. То есть мы готовы, на 100% готовы к отпору. А ось вона і француженка. Восьмінка. Hi again. Подавар, I have to go to meet some friends. А ще вони прийдуть, ще вони прийдуть. How are you? Good and you? Everything is good. Yes. Yes. Сейчас, пап, через 3 минуты перезвоню. Хорошо, все хорошо сейчас. Там будет фотография или видео? Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Ікриня. Героям слава. Героям слава. Героям слава. Героям слава. It's okay. There's a lot of love here. Чесно, мені однаково, на якій мові розмовляти, тому що в мене російсько-українсько-польські корні, але я корінний киянин, Я вважаю, що ситуація така, що ми захистимо Україну, і Крим буде наш, український. Дівчина поруч з вами, вона ельфійка? Так, пусть буде так. Як вам ельфійці живеться не в лісі, а на Майдані? Отлично. Ви давно на революції? 21 февраля. Больше всего запомнилось мне как бы то, что поменяло мои взгляды, это знакомство с корнями с передовой Грушевского. Это мои близкие друзья на сегодняшний день. Как бы, вот, благодаря им я уже, наверное, стала такой, какая есть. Вы стали лучше? Да, я стала не то, что лучше. Я наверное, более реалистичнее начала смотреть на то, что здесь происходит. Вот. Такие вот изменения в плане меня. Yeah.